Жовтневий суд Запоріжжя продовжив Володимиру Сербі термін особистого зобов'язання. Він повинен повідомляти суд про місце його проживання та утримуватися від спілкування з учасниками Запорізького майдану. Зараз у розгляді справи триває опитування свідків. Загалом скільки свідків по цій справі? Около 100 свідків, але відповідно через те, що вже дуже великий час пройшов і через стан війни, тому не у всіх можливо буде допросити. Когось немає в країні, хтось, на жаль, помер, хтось в дуже поганому стані по здоров'ю, тому прокурор кожен раз уточнює, яких саме свідків він хоче запросити на наступне судове засідання. У разі відсутності багатьох свідків, як буде продовжуватися розгляд справи? Буде продовжуватися по тим матеріалам справи, які є. Окрім того, свідки – це ж не єдиний доказ по матеріалам справи. Достатньо і декілька свідків допитати для того, щоб загальна картина була ясна. Головне, щоб вони були дійсно свідками. Нагадаємо, колишній очільник Запорізької поліції Володимир Серба обвинувачується в організації масових заворушень та зловживанні службовим становищем під час розгону Запорізького Євромайдану у січні 2014 року. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Зараз Серба проживає у місті Дружківка та бере участь у судових засіданнях за допомогою відеозв'язку. Він кожен раз виходить на зв'язок, тобто він від суду і слідства не ховається. Жодного разу не було такого, що він не вийшов без поважної причини. Яка його позиція, нагадайте, будь ласка? Він не визнає свою вину. Наступне засідання у справі Володимира Серби відбудеться 21 грудня. Планують заслухати 4 свідків.